Щойно завершилася перша гра, яка відкрила сьогоднішні змагання. У матчі зійшлися учні 6-ї та 23-ї школи. Капітан волейбольної команди від 6-ї школи Олексій Інюк результатом не здивований. Сьогоднішня гра, так як і всі попередні ігри, для рівня нашої команди не є наскільки важливі і великі суперники, тому що ми займаємося в професійному клубі. Всі граємо в волейбол в першій лізі, в суперлізі. У нас троє хлопців з команди грають в суперлізі Хмельницького Новатора. Нам ще лишається зіграти одну гру, і ми виходимо в фінал по місту. Того року ми виграли область, місто. На Україну ми, на жаль, не поїхали. Учасник команди з волейболу 23-ї школи Назар Карнаух матчем задоволений. Каже, дався в знаки брак ігрового досвіду його команди. Ця гра мені сподобалась, ми добре пограли в 6-й школі. Грали з інноватором командою, це було трошки тяжко, але в цілому від ігри враження позитивні. У них більше, напевно, тренувань було, ніж в нас, і більше часу на підготовку. Тренер команди від 5-ї школи з волейболу Микола Кулик вважає, що головним завданням таких змагань, як і уроки фізкультури, є оздоровлення дитини. Взагалі, я думаю, будь-яким спортом можна розпочинати в будь-якому віці. Однак, дивлячись які задачі, якщо для розвитку організму, дитина може в будь-якому віці. Якщо ставити задачі про чемпіонство, то, звичайно, потрібно з малку починати. В Хмельницькому є гравці з волейболу, які вже грають в екстралізі в Італії, це Плотницький. Тому все залежить від характеру і сили волі дитини. Міська спартакіада з волейболу проводиться щороку. Переможці змагатимуться на наступному, обласному рівні. Загалом змагання проводяться в дві зони. Одна зона знаходиться у нас на території школи. Беруть участь 5 команд. Серед них визначаємо переможців, і 6 числа будуть проведені фінальні змагання, де визначаться претенденти на 6-й, 1-й місця. Дмитро Тетюха, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.